Де розташований найкрасивіший парк у світі і хто виконав перший електронний трек на орбіті. Про це та інше далі в нашому огляді. У справі фінансиста Джефрі Епштейна, звинуваченого у педофілії та торгівлі людьми, спливають нові ексцентричні подробиці. В квартирі нині вже покійного підозрюваного знайшли незвичний портрет Біла Клінтона. Екс-президент США вбраний у жіночу синю сукню та червоні туфлі на підборах. Імовірно, колір вбрання відсилає до інтимного зв'язку Клінтона зі стажеркою Монікою Левінській у 90-х. Тоді синя сукня дівчини стала доказом провини політика. Клінтон товаришував з Епштейном, але досі не встановлено, чи був він причетний до злочинів фінансиста. Еверест не для всіх. Влада Непалу вирішила переглянути правила видачі ліцензій на сходження на найвищу гору у світі. Цьогорічний сезон став найбільш смертоносним. 11 людей загинуло. Тепер ліцензію даватимуть не лише тим, хто може заплатити, а це коштує близько 11 тисяч доларів, а й за наявності довідки про належний стан здоров'я, досвіду, навичок та супроводу місцевого гіда. Для пластику немає кордонів. Дослідники виявили синтетичні мікрочастинки в найчастішому місці на планеті – канадській Арктиці. Науковці кілька тижнів збирали зразки в протоці Ланкастер. Знахідка стала дуже неприємним сюрпризом. Пластик виявили у товщі арктичного льоду. Різнокольорові вкраплення видно неозброєним оком. Найпевніше – мікрочастинки розносить вітер, а тоді вони випадають у вигляді снігу та дощу. Італійський астронавт став першим діджеєм, що зіграв електронний трек на орбіті. Свій діджей-сет Лука Пармітано влаштував для пасажирів круїзного лайнера у Середземному морі. Його виступ із МКС транслювали на великий екран на палубі корабля. Якість звуку була відмінною, а музикант, скориставшись перевагами на вагомості, потішив глядачів ще й трюками, недоступними земним виконавцям. Морозиво зі смаком хот-дога презентували в Нью-Йорку. Вигадали смаколик креативні менеджери місцевого м'ясокомбінату. Між солодкими булочками кондитери розмістили вершкове морозиво зі шматками зацукрованих сосисок та гірчицею. Екзотичний десерт, що отримав назву «Ice Dog Sandwich», випустили до Національного дня морозива. Найкрасивішим парком у світі визнано зелену оазу Чапультепек у Мехіко. Головний приз присудила міжнародна організація «Міські парки світу». Історія Чапультепек нараховує 8 століть. Це найстаріший парк у Латинській Америці. На його території розташовані палаци давніх правителів, мальовничі алеї, штучні озера, водограй та зоопарк. Для мексиканців це культове місце, що зберігає душу та пам'ять народу. Щороку його відвідують близько 2 мільйонів туристів.